26 березня своє професійне свято відзначатимуть бійці Нацгвардії України. Це військове формування з правоохоронними функціями було створене в 2014-му на базі підрозділів внутрішніх військ. Наразі нацгвардійці виконують десятки завдань, серед яких охорона громадського порядку, підтримка правового режиму військового стану, територіальна оборона. У 2014 році вже були передбачені спочатку батальйони бойового забезпечення, котрі були переважно набрані з військовослужбовців за мобілізацію, яких задача була вести безпосередньо бойові дії. У подальшому це все перетворилося в оперативні підрозділи, оперативні частини, які вже є патрульні підрозділи, котрі несуть більше служби, як ви сказали, патрульну, забезпечення правопорядку на місцях, а є оперативні підрозділи, котрі вже вони виконують широкий спектр завдань від розвідки, наявними безпілотними авіаційними комплексами до фільтраційних заходів. Нині нацгвардійці разом з іншими військовими формуваннями обороняють Україну та звільняють території від окупантів. Наша військова частина 311 саме з початку агресії Російської Федерації зайняла з перших хвилин оборону і захищала оборону Кривого Рогу, і захищала наше рідне місце. Також особовий склад нашої частини виконував завдання не лише в Криворізькому регіоні. Наша ротно-тактична група на початок агресії виконувала завдання в місті Маріуполі. Ніхто не залишив Маріуполь. На сьогодні 24 військовослужбовці частини загинуло, на превеликий жаль. 108 знаходяться в полоні, 13 осіб безвісти зниклими. Криворізькі нацгвардійці брали участь у звільненні більше ніж 15 населених пунктів Херсонщини. Давидов Брод, Велика Мала Олександрівка, Любімівка, Дучани, майже всі населені пункти на Херсонському напрямку, на південному напрямку від Кривого Рогу, активно приймали участь особовий склад. І дуже успішно. Дуже багато населених пунктів було звільнено саме нацгвардійцями військової частини 311 батальйону оперативного призначення. Місцеве населення ставилось так, я скажу, з повагою. І дуже радісні були, коли ми заїжджали там якийсь населений пункт, там зустрічали, там, де діти вибігали з квітами. Тобто багато хто доставав прапори. В вишиванках люди виходили, зустрічали, тобто раділи і всьому допомагали. Олег вже 9 років у лавах Нацгвардії. Каже, пишається своїм підрозділом та успішно виконаними бойовими завданнями. Спочатку війни не було чіткого розділення між тим військовослужбовець Збройних сил України, військовослужбовець Нацгвардії. Ми всі давали присягу на вірність українському народові, і ми її виконуємо. Тому у тому числі і зараз військовослужбовці підрозділів Національної гвардії приймають участь у реальних бойових діях, у тому числі на Бахмутському напрямку, і на Запорізькому напрямку, Харківському. Тому ми є всюди. Я пишаюсь своєю службою військової частини 311. Багато років свого життя присвятив я саме цієї військової частини. Я пишаюсь її бойовим шляхом. І я хотів би привітати особовий склад своєї частини і загалом всю Національну гвардію України з 9-ю річницею її створення, побажати найскорішої перемоги над лютим ворогом, побажати продовжувати жити і проходити військову службу під мирним небом. Квітучій, розвинутій країні. Дар'я Юськова, Роман Кравченко. Цей день.